Теплий зимовий привіт усім глядачам телеканалу «Центральний». Якщо ви бачите на екранах мене, це означає, до вас завітав астропрогноз. І саме зараз ми сплануємо новий день – 10 лютого, згідно порад астрологів. Для овнів сьогодні буде вдалий час, щоб проводити важливі розмови. У цей день вам буде притаманна неабияка красномовність. Головне, пам'ятайте, що нічого соромитись, якщо вже взялись за справу. Тільці, день вдалий для енергозатратної бурхливої діяльності. Сьогодні сміливо втілюйте у життя свої найепатажніші плани. Є високі шанси на успіх. Вам буде притаманна дивовижна працездатність. Близнюки, займіться справами, які потребують точності та уваги до деталей. Зараз сприятливий час для важливої та відповідальної роботи. На допомогу зі сторони розраховувати не варто. Перш за все, покладіться на себе. Раки, у першій половині дня вам буде легко вдаватись знайомство з новими людьми. Ймовірно, що відбудеться важлива та цікава зустріч, яка згодом вплине на ваше життя. Також є високі шанси здобути нові знання, розібратися зі складними питаннями. Леви, на тих, хто навчається, очікує вдача. День прекрасний для засвоєння нової інформації. З грошима варто бути обережним, щоб згодом не сумувати через витрати на не надто потрібні вам речі. Для дів день виявиться сприятливим періодом. Якщо докласти зусиль, то вдасться вирішити складні завдання та довести до кінця те, що було розпочато раніше. Ймовірно, у вас сьогодні з'являться дивовижні або просто практичні ідеї. Терези, до вас можуть прийти ідеї, втілення яких потребуватиме додаткових ресурсів. Навколишні вам допоможуть, але справді важливими справами краще займатись самотужки. Скорпіони, спокій та впевненість у собі допоможуть уникати суперечок та не встрявати у конфлікти. Критичним зауваженням зі сторони великого значення не надавайте. І перш за все керуйтесь здоровим глуздом. Стрільців у справах чекає удача. Можливо, буде непросто зосередитись. Але за умови, що ви все добре продумаєте, труднощів не виникатиме. Якщо вас тягнетиме спілкуватись, віддайте перевагу рідним та близьким. Для козорогів день буде сприятливим, а особливо для тих представників знаку, які задумали пошук союзників та однодумців. Є високі шанси зацікавити інших власними ідеями. Якщо отримаєте надходження, на яке не очікували, не поспішайте витрачати гроші. Водолії, не виключені приємні знайомства, зокрема, романтичні. Вам у цей день буде притаманний особливий шарм. Ближче до вечора може з'явитись непереборне бажання провести час із комфортом. Для риб – ідеальний час, щоб почати боротьбу зі шкідливими звичками. Також день чудовий для оздоровлення. Важливі питання вдасться обговорити у невимушеній обстановці, що неабияк додасть вам натхнення. А прощаючись, я бажаю вам легкого понеділка, сповненого приємних подій. І не забудьте, що ми побачимось вже завтра на телеканалі «Центральний».